тільки сьогодні і тільки зараз новий день розкриє деякі секрети жителів нашого міста. Заінтриговані? Не зволікаємо. Цікаве лише починається. Секрет, надо, значит, секрет такого плана. Организм должен бороться сам. Кратчайших только в таких исключительно таких случаях принимать лекарства, уже когда действительно надо обращаться. Но сразу где-то какая-то что-то случилось, бежать в аптеку, я считаю, это организм должен бороться. Проте дехто виявив бажання залишити все за завісою секретності та відповів нам категорично. Ні. Деякі люди ділилися секретами еліксирів від будь-яких хвороб, для винайдення яких знадобилися б роки. Бажано записувати. Є. Нам не розкроєте? Можна. Розкройте, будь. Заварюйте каліну і пійте. І знову за своє. Никакого секрета нет. Останній секрет, про який ми дізналися цього разу, звучав досить суворо. Не пить, не курить, образ жизни нормальний, і організм буде боротися. Займатися спортом. Мені 64 роки. Ось такі таємниці сьогодні були розгадані. А у вас є свій секрет?